Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у мене, знаєте, такий мотиваційний настрій. Хочу прибрати ванну кімнату, заряджу, може, вас на мотивацію. Сьогодні, так, знаєте, світить сонечко, хоча досить хмарно, але десь воно пробивається. Тому, якщо комусь таке мотиваційне відео подобається, хочете набратися мотивації, може, я вас трошки заряджу. І будемо прибирати разом. Поїхали. А після того, як ми з вами приберемо ванну кімнату, будемо робити такий смаколик. Мене дуже полюбляють діти суші. І сьогодні я вирішила зробити суші-торт. Я вже робила і показувала на каналі. Але, може, ще покажу вам, як я це роблю і що я використовую. Може, комусь буде. Вирішила сьогодні почистити свою пральну машинку. Брала ось такі таблетки. Вони продаються в АТБ, але трошки дорожче. Три штучки ось такі. Треба її розкрити, відправити в барабан. Упаковці кажуть включити на 60 градусів або більше, то я так і зробила. Вона там її буде чистити, ця таблетка. Нічого не можу сказати, тільки бачу піну, напевно, якийсь процес іде. Якщо б у мене машинка зливала в ванну, я бачила по воді, яка там вода виходить, грязна, не грязна, а так у мене під'єднана в каналізацію, я не буду бачити. Але надіюсь, що там який процес іде, і машинка буде чиста. Так, в принципі, нічого такого складного немає. В інструкції все доступно написано, як користуватися. Ще у мене вистачить, ну, ще залишилось дві таблетки. І написано, здається, раз у місяць їми користуватися. Ну, буду користуватися. В принципі, ця машинка у мене LG, і там є очистка барабана. Я її включаю, вона мені каже, коли мені її включати, цю очистку барабана. Думаю, таблетки теж будуть чистити мені там все добре. Тому машинку чищу. Так, пральну машину я зранку ставила вам, покажу, як я її ставила. І у мене досі тут, скажу, брудно, це штатив поставила. Треба буде замінити цей дозатор на мило. Паста закінчилася. Цю пасту я купляла в потяг, тому треба використати. А може я її покладу, нову пасту вже купила, показувала. А цю відкрию, там дуже багато пасти залишається, тому буду далі використовувати. Тут прийшов мій помічник. Він, як хтось приходить в ванну кімнату, просить, щоб йому відкрили кран і, ну, пити воду хоче. Ідемо, я тобі відкрию. І треба це все навести тут в порядок. У мене досить брудна раковина, ванна сама, ну і, звісно, туалет. Тому будемо заряджатися на мотивацію. Зараз Кузі відкриє воду. А це так просить. Заскакує. Дочка каже, щось невигідний кот, дуже багато води п'є. Ну, просить так завжди, щоб йому відкривали водичку. І так, як я раніше казала, у мене сьогодні був такий мотиваційний настрій. Мені хотілося вимити мою ванну кімнату, бо вона того потребувала. І я вам скажу наперед, забігаючи наперед, у мене все вийшло і я залишилась задоволена. Розібрала я ось цю поличку під раковиною. Там дуже багато було такого, знаєте, непотрібного мені. Я всім розібралася і дуже задоволена. І знаєте, коли такий порядок є, якось мені настрій, ну, в моєму випадку настрій підіймається, як коли все розкладено по поличках. Звісно, іноді буває безпорядок. І я скажу так, що раніше я відносилась так до цього не дуже, хотіла, щоб все було чисто. Але зараз відношусь до цього зовсім по-іншому. Саме головне, що є дім і що є де прибирати. Ось такий у мене результат вийшов, все дуже добре, я розставила, як мені треба, беру свій улюблений засіб Доместос і буду відмивати їм все. Як ви бачили на відео, я згорнула гірлянду, я її брала в Юску, вона нам світила, коли у нас не було світла, дуже-дуже гарно світила, яскраво, скажу так, і надіюсь, що вона нам знадобиться тільки взимку для прикрашання будинку, а не для як самого світла. Надіюсь, що все вже у нас буде тоді добре. Так, у мене по стандартну мию раковину, унітаз, ванну, і сьогодні мені хотілося вимити
підлогу засобом Доместосу, і я це зробила. І вирішила замінити дозатор. Цей дозатор я брала в Аврорі. Він дуже, так знаєте, гарно виглядає, зроблено якісно. І він легкий, і він пластмасовий. Той у мене я брала в Юску, він був тяжкий і скляний. Так, дівчата, хто користується цією пастою, я цю кришку там знімала, так? А це я просунула туди далі, і паста йде. Тому кришку можна не знімати, а просто туди, наче як, ну, продвигати по флакону. І паста добре йде, але я вже поставила новий флакон. Зараз оберу новий і докористуємось і цим флаконом, і потім поставлю той. Так що, бачите, не треба нічого підіймати. І, напевно, це воно так розраховано, просто я не знала. Моя машинка вже відпрацювала, хочу тепер загрузити, попрати рушники, що я й зробила. І треба розібратися з порошками пральними. Дивлюсь, у мене все позакінчувалося, тому буду замовляти. І мені рідкий засіб треба купити, і пральні порошки. І тепер буду вимивати підлогу. Мені, якщо чесно, ця плитка не дуже подобається. Якщо в нас включена підлога, ну, тепла підлога включена, то вона мені подобається. Її мити дуже гарно. А коли ось не включена підлога, мені вона не подобається. Дуже, так знаєте, до неї липне цей бруд, як прилип. І її трошки тяжко так мити. Але я з цим справилась і все добре. І мені залишилося вимити ванну і повісити чисті рушники. І на сьогодні це все. Дівчатка, купляла ось такий ароматизатор в Аврорі. Листячко це було біле, воно вже стає рожеве. Так і писали, що воно стане, якого кольору сам ароматизатор, такий буде листячко. Вирішила поставити в ванній кімнаті, щоб аромат був. Ось туди поставлю на верхню поличку. Там воно буде, думаю, симпатично дивитися і буде пахнути дуже гарно в ванній кімнаті. І, напевно, куплю ще собі такий аромат, а може й інше візьму. Ну, мені дуже сподобався аромат. І, в принципі, як так красиво виглядає. І ось моє прибирання в ванні закінчилося. Я дуже задоволена собою. Пахне Доместосом, я вам так скажу. І підемо на кухню, будемо готувати суші-торт. Готувати суші-торт. Ви знаєте, суші я, ну, не склалась у мене сушами. Я їх не вмію готувати, не навчилася. Тому суші-торт для мене це знахідка супер. І тут можна, знаєте, додавати, що ви побажаєте. Ну, для початку нам треба рис. Я його відварила. У мене ось такий рис для суші, але я думаю, може підійде і не для суші. Написано, як правильно його варити. В принципі, я все і зробила, так як було написано. І буду додавати оцет, от такий спеціальний для суші фірми Акура. В принципі, у мене і оцет фірми Акура, і класичний цей соєвий соус Акура, і листки Акура. Так, а рис фірми Тана і кунжутка Тана. У нас є відділ, де продається все для суші, там я все це брала. Значить, буде рис, буде отакий у мене сир, цей такий м'який, вершковий. У мене дві упаковки, але я не знаю, використаю дві або одну. Авокадо, огірок і перчик. У мене він, тут половинка перчика, захотілося мені додати перчика. А, ще не достала рибу, щось не показала, не достала її, зараз достала. Ось така риба Норван, я її вже тут відкрила. Неправильно, але нічого страшного. Так, і ще я робила свою рибку. Це брали ми на ринку, і я її засолила, вона вже готова. Я суші-торт буду нарізати все на такі, на маленькі-маленькі квадратики, на маленькі шматочки, і буду все складати ось у такий судок. Я його застелила харчовою плівкою, викладу, і так зручно буде, ну, перевертати його. А в принципі, можна залишати в цьому судочку і різати скільки ви собі хочете. Ну, ось такий для мене суші-торт, це знахідка. Я порізала, дуже мілко різала рибка, огірки, перчик, авокадо вилкою розминала, рис додавала туди, листки норі. І буду складати все це в такий лоток-судок, і буде такий суші-торт. Baby, you give me
У мене такий суші-торт вийшов, зверху я посипала кунжутом чорним і буду додавати, подавати суші-торт ось таким класичним соусом соєвим. Так? Але я його відправлю зараз десь на півгодинки в холодильник, тому що щоб він так охолонув. Я вам скажу, хто буде робити такий суші-торт, крем-сир. Краще достати з холодильника, щоб він був такий м'який, його було гарно розподіляти по самій формі. Ну, краще так піддається лопатці, да, коли розмазуємо. А потім поставити на півгодинки. Будуть діти у мене смакувати такий смаколик. У мене мотиваційне відео вийшло. Ми з вами сьогодні прибрали в ванній кімнаті, зробили суші-торт. Уже дочка скуштувала, їй дуже-дуже сподобалося. Тому, кого я зарядила на мотивацію, а може заряджу, я буду дуже-дуже задоволена. А всіх вас рада бачити в коментарях, ставте подобайку. Всім гарного дня і до нових зустрічей!